Нарешті вільні. Півроку окупації для жителів Високопілля на Херсонщині завершилися 4 вересня. Тоді над селом знов замайорів синьо-жовтий прапор. Понад 6 місяців зо 300 місцевих, які залишилися, зазнавали знущань і перебували під щоденними обстрілами армії-агресорки. Високопілля зруйноване на 80%. Нині у селі немає води та газу, а велика частина території й досі замінована. Проте російські снаряди продовжують падати там й нині. До найближчих ворожих позицій 8 кілометрів. Тож окупанти не припиняють гатити по цивільних зградів та 120-міліметрових мінометів. Як живуть високопільчани і які історії про окупантів розповідають – наш наступний матеріал. Контрнаступ Збройних сил України був настільки блискавичним, що, прокинувшись зранку, місцеві спершу не повірили, що Високопілля знов під українським прапором. Утром відкрив очі. Кажуть, наші ходять, так кажуть, жартують. Це якісь жарти, каже, от вийшли точно наші. Не те слово. Чекали на наші. Да. Так, а це сюди прилетіло. Люди розповідають, під час окупації росіяни розстрілювали Високопілля усім, що мали. Одна частина села практично зруйнована авіацією. В іншій розбиті артилерією будинки, автівки місцевих і дороги та потрощені танками адмінбудівлі. Армію агресора місцеві описують кількома словами – мародери та вбивці. Кажуть, найстрашнішими були денеерівці. Ховати померлих дозволяли лише на закритому цвинтарі, бо на новому облаштували свої позиції. А навесні на очах у 75-річної жінки в день її народження тул розстріляли її дітей. Вони вийшли з цвітами, з подарком. Він перший вискочив, вона друга. І залітають автоматчики з дороги. Його першого стріляють, вона починає кричати. І її застрелили. Це десь поруч? На нашій вулиці. Туди кінець. Все на нашій вулиці. До окупації частина місцевих встигла виїхати. Зараз, після звільнення, люди поступово повертаються. Проте здебільшого, аби просто перевірити, що залишилося від їхніх будинків. Наприклад, у пані Світлани мешкали з десяток росіян. Затишну оселю вони перетворили на сарай. Повсюди розкидані коробки з-під сухпайків, брудні речі та купи сміття. Це, не знаю, не дивилась, бо особо ж не трогаю. Це їхні якісь речі. Можливо, тут же ж вони ж носили і цей зятя побачила, навіть висить рубашки, пару штук зятя. Ремонт повністю все зроблений. Стіл, це ж тут вони обідали ж, мабуть. Ну, стіл посередині у мене стояв, диван коло стінки. Всі ці подушки, знаю, находили, бачили за городами. А на подвір'ї пані Світлани стоїть мікроавтобус з телевізорами та жіночим спіднім. Сюди військові так званої другої армії світу збирали награбоване з усього села. Мріяли вивезти, але не встигли. Крім того, по Високопіллю розкидана російська форма, а на околицях – потрощена ворожа техніка, яку Збройні сили України перетворили на брухт. Вооружені сили Росії. Да. Там і були їхні шеврони всі там. Повністю. Це де ви знайшли? Це возле мого магазину. Це у нас тут боєприпаси були, їхні речі і, якщо звернути увагу, навіть снаряди. Два тижні тому ЗСУ відвоювали Високопілля, яке було стратегічним пунктом для подальшого просування вглиб Херсонщини. Загалом за останній місяць на цьому напрямку українська армія звільнила понад 10 населених пунктів. І зупинятися наше військо не збирається. Взагалі роблю все, що скажуть, і хочу бути максимально корисним. Найщасливіший день буде попереду. Це буде наша перемога. Альона Вєтрова, Данило Мага, Open News, телеканал «Відкритий».